Давай. Ну, давай. Давай. О, блядь. О, да давай, ты что, да, блядь. До гасту шіхтав! Коля, ти вам все там знаєш! Ти тримай! У, бля! До гасту! Заряжай! Які повні промайсили! Писюни по стенам! Ола, ола, ола! Go! Let's go! Гарячі пиріжки! Гарячі пиріжки! Останній тяг! Капіцюни по стенам.